Дочекалися до того моменту, 30 років ніхто дороги не робив, тут неможливо було проїхати. Тепер у нас є дорога, принаймні роблять. Це вже добре, стоїть техніка, все рови копаються, це вже радує, не можна натішити. Бродяга. Хоча один мінус є, фури йдуть, везуть асфальт, їдуть по тому, що поклали і витискають. Але буде ще другий шар, це дуже добре, що другий шар, бо дивись, бачиш, як витиснули? Це дуже добре. Дивись, бачиш, дивись, витиснули як. О, їде Кучерило. Кучерило десь їде. Повно техніки. Подушку роблять хорошу, грубу. Рови будуть копати. Зараз фури стоять, привезли асфальт, чекали на смолу. Привезли смолу, я бачу. Тут неможливо було проїхати, такі ями були, такі катакомби. Ось, машина привезла смолу. Де ти казав, тут витиснули? А, отут, бачу. Ну, дай Бог, ось, стоїть асфальтоукладчик, смола асфальт привезли і катки стоять. Тут вже дорогу вони зробили були, а бач, на трейлер поламалася їхня машина, щось поливалка. Бачиш, забрали його, гружуть. Він не затягує, що сам заїхав? Сам заїхав, поламався щось. Ось така фігня. Будуть класти труби всюди, будуть робити класну дорогу. Все, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па.